Вдень зухвало пилкою. Це майже само цитата 9 каналу, і мова піде про вже славно звісну локацію, де із місяць тому невідомі зрубали дорослу ялинку. Мешканці 37-го будинку на Січеславській набережній скаржаться, що знищили ще одне дерево. Цього разу білу тополю. За словами місцевих, дерево серед білого дня спиляли будівельники харчового закладу, який знаходиться у тому ж будинку. Заклад готують до експлуатації. Представники забудовника завіряють, що мали дозвіл на спил тополі від міськзеленбуду. Мовляв, до підприємства звернулися самі мешканці, що дерево в аварійному стані. Так це чи ні, не знаємо, але виконроб цього об'єкту додає, що на місці будівництва буде зона відпочинку з лавами, зелена зона, дитячий майданчик та велосипедна парковка. Демонтаж этого дерева был произведен со всеми разрешительными системы, этими бумагами. И это просьба жильцов. Есть письмо в Зеленстрой, есть ответ. Пришел из Зеленстроя, что ваша просьба будет выполнена. Почему? Люди, которые живут там, там ветки бьют по окнам. И он старый, это первый. Но, кроме того, корни шли, здесь асфальт был поднят на 30 сантиметров. Корни шли под дом. А это ну никак нельзя. Представники комунального підприємства «Міськзеленбуд» не знайшли час на офіційний коментар. Проте через прес-службу міськради повідомили. Акт на спил дерева за цією адресою комісія не видавала. Це свавілля. Підприємство не може надати лист без акту. Отже, хто збрехав у цій історії? Обіцяємо дізнатися вже дуже скоро.